Зараз в фойє міського будинку культури відбувається виставка-продаж авторських ляльок майстрів з усієї країни за сприяння організації ЮАХА. Це українська організація майстрів ручної творчості. Також тут представлені роботи майстрів нашої рідної Сміли. Це Ольга Мустафірова, я Пархоменко Анна, Вікторія Крилова і Юрій Шейко. Це гарний будиночок, який він змайстрував власноруч. Виставка буде продовжуватися 4 дні, це 25 по 28 квітня. Так що всіх запрошуємо до нас, не пропустіть цю нагоду побачити цю красу. Також тут представлені роботи наших смілянських діточок. Це і малюнки, і ляльки, мотанки, і ліплені куколки, за які ви можете прийти і проголосувати, тому що у нас буде конкурсні ці роботи, у нас буде приз зрительських симпатій. Ми вже почали голосувати, так що чекаємо на вас з нетерпінням. Основна тема – цирк, але ж у нас представлені роботи ще на пасхальну тематику. Ну, їх не дуже багато, тому що ми дуже готувалися до цирку, і в нас просто не вистачило часу на пасхальну тематику. Але ж вона тут присутня.